на складах у Балаклеї уціліла третина боєприпасів, заявив міністр оборони Степан Полторак. За його словами, основною версією надзвичайної події залишається диверсія. Наразі з'ясовується те, яким саме чином вона була здійснена. У понеділок балаклійські школярі, за словами заступника керівника області Євгена Шахненка, мають повернутися канікул до відновлених будівель. Зокрема, протягом 3 найближчих днів планується завершення ремонту покрівель та встановлення вікон у 2 школах, які постраждали під час вибухів. За словами Євгена Шахненка, відновлювальні роботи в Балаклеї набирають темп, і всі вікна повинні будуть встановлені до 15 квітня. У першу чергу відновлюються будівлі соціальної сфери. Роботи в одному з постраждалих дитсадків завершать у суботу. У другому, у селищі Нафтовиків, розпочинається капітальний ремонт. Що стосується житлових будинків, то на даний момент, за оцінками фахівців, відновлення потребують понад 100 багатоповерхових будинків та понад 200 будинків приватного сектору. Установку вікон у будинках планують завершити до 15 квітня. І за інформацією ДСНС України, у Балаклійському районі продовжують працювати 20 піротехнічних розрахунків. Бійці ДСНС вже передали близько 2,5 тонн вибухонебезпечних предметів Збройним силам для подальшого знищення. Після розмінування населених пунктів головним завданням ДСНС залишається розчищення полів для того, щоб можливо було взятися до сільськогосподарських робіт. Також ДСНС продовжує відпрацьовувати заявки щодо виявлення підозрілих предметів, які надходять від жителів Балаклійщини. Якщо перші дні таких заявок надходило близько 200 на добу, то напередодні їх було вже 34. Перемога Андрія Лисика у суді. Апеляційний суд скасував рішення Харківської міськради стосовно дострокового припинення депутатських повноважень Андрія Лисика, частково задовольнивши його апеляційну скаргу на рішення Дзержинського райсуду щодо відмови відновлення йому статусу депутата. Сьогоднішньому рішенню передував 10-місячний розгляд справи у різних судах. Сторона відповідача, яка раніше ґрунтувала свою позицію на тому, що начебто була усна заява Андрія Лисика про згоду скласти депутатські повноваження. Натомість Андрій Лисик наголосив, жодної заяви він не писав. У підсумку, після майже 3-годинного розгляду, суд виніс вердикт. Колегія суддів постановила апеляційну скаргу Лисика Андрія Анатолійовича задовольнити частково. Постанову Дзержинського районного суду скасувати, визнати протиправним та скасувати рішення Харківської міської ради від 17.05.2016 року номер 236/16 про дострокове припинення повноважень депутата Харківської міської ради. Я рад, що ісход цього діла рішився в нашу пользу, в пользу тих избирателей, які возложили на мене обов'язність представляти їх інтереси. А є такі судді, як пример я приведу, Резникова, Старосуд і Старостин. Я считаю, что они сегодня вынесли то решение, которое для представителей міської ради было какой-то, может быть, неожиданностью. В своей победе мы не сомневались с первого момента. Андрій Лисик має наміри вже найближчим часом зустрітися зі своїми виборцями. Структури. Таку назву має персональна виставка харківської художниці Ірини Погорєлової, представлена у Єрмілов-центрі. Ірина Погорєлова відома не лише в Україні, а й за її межами. Вона учасниця 120 всеукраїнських і міжнародних виставок. Роботи художниці зберігаються у приватних колекціях України, США, Канади, Німеччини, Греції, Росії. Експозиція – це близько 50 робіт, більша частина з яких створена до цієї події протягом останнього року, розповідає директор Єрмілов-центру Наталія Іванова. На її думку, ця виставка повинна наштовхнути європейських галеристів на висновок, що харківська абстракція – це певний вид мистецтва. В абстрактній живописі Ірини Погорєлової вона дуже активна і так професіонально працює з цвітом. У неї дуже багато якихось правильних елементів, якихось обдуманих деталей, які вона дуже легко і яким-то образом вистраює, конструює, структурує. І от, по суті, в общем-то, і виставка отримала від цього своє названня «Структура». Структури – це основа, з чого все складається, каже Ірина Погорєлова, і розкриває, так би мовити, структуру своїх робіт. По-перше, це холст, який створює певну текстуру картини. По-друге, це акріл. Саме цей вид фарб використовує художниця у своїй творчості. Взагалі, ділиться Ірина, вона любить використовувати сучасні матеріали, завдяки чому можна експериментувати і створювати нові текстури, нові образи. Любов до кольору і до абстрактного живопису у неї давня, розповідає художниця. Ще зі школи, училища. Преподаватели очень наталкивали нас на цвет. Вот цвет, он имеет такое значение. Цвет – это любовь. Вот. И поэтому многие работы решаются только на цвете, сочетание цвета, настроения. Ну и потом уже, может быть, и привязываются к какому-то сюжету, но сюжет все равно идет уже второй, там, третьей линией.
Главное все-таки высказывание человека. Художниця каже, навмисно не дає назви роботам, не обмежуючи простір фантазії глядачів. І якщо у людини виникли якісь асоціації, робота наштовхнула на якісь роздуми, це вже добре. Крізь недосказаність абстракції художниці іноді все ж яскраво проглядаються сюжети. Це індустріальний Харків з конструктивістською чіткістю ліній, а це одвічний символ країни фараонів. Окрема тема – природа Півдня, бо художниця звідти родом. Є і роботи відголосок на сучасні події в Україні. Художниця говорить, після великої експозиції у Єрміла в центрі візьме невелику паузу, а потім знову візьме пензель у руки, оскільки браку тем не відчуває.